Вітаю в ефірі «Зона ризику». Усі знають, що палити шкідливо. Досі вибір – палити чи не палити – залишався за нами. Та чи могли обирати – дихати чи ні тютюновим димом наші діти, колеги і сусіди? І залишає право вибору законопроект номер 9474 про повну заборону куріння в більшості закритих громадських приміщеннях. Хто і чим ризикує? Про це ми сьогодні і поговоримо. Панове, перш ніж ми почнемо обговорення законопроекту, давайте нагадаємо нашим глядачам, чим же ж небезпечно тютюнокуріння і чим небезпечний дим тютюновий. В першу чергу, як правило, тютюновий дим шкодить тому, що курить. І не менш шкідливий він тій людині, яка не курить, яка знаходиться якраз біля курця або в період 4 годин після викуреної цигарки. Як правило, курці в першу чергу страждають це дихальними шляхами, хворобами різноманітного плану, знову ж серцево-судинною системою, і особливо це серцево-судинна система, скажімо, впливає на розвиток подальших різноманітних інших хворіб. Тобто можна сказати, що більшість хворіб також можна пов'язати з тютюнопалінням, що пасивним, що активним. Юрію Семеновичу, які хвороби можуть розвиватися внаслідок такого куріння вже зі стажем? Ну, ви знаєте, правильно, перш за все, це дихальні шляхи. Бронхіти, але можна говорити, це тільки початок. Різні серцево-судинні захворювання, хвороби кишково-шлункового тракту, сечовидільної системи. Це всі хвороби, які можуть виникати внаслідок куріння або загострюватися, хронічні хвороби внаслідок куріння. І пасивного куріння також? І пасивного куріння також. Окрім того, дуже є складні захворювання, які важко лікуються, а є такі захворювання, які невиліковні. В принципі, люди за то всі знають. Ви знаєте, ми сьогодні будемо говорити за шкідливість куріння, і я впевнений в тому, що люди обізнані в тому. От ті хвороби, які я сьогодні перераховував, а це комплекс, цілий букет цих хвороб, які можуть виникати внаслідок куріння. Люди за це знають, але легко важать. Це не в мене, це в когось. Я ніколи не захворію. А візьмемо, от на цигарках пишуть, куріння може привести до раку. І знову-таки ж, це не до мене, це до когось. Але, ви знаєте, якщо людина багато курить, курить пачку на день, є люди, які курять значно більше. І, ну, я так порівняв би, раніше, знаєте, як тут було, ставили під стрихою бочку, і от вода дощова капає, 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 потім остання крапля, кап, і бочка перелилася. Оця кількість викурених цигарок може завжди перерости в захворювання, таке як онкологічне захворювання. І тоді вже нічого зробити неможливо. Юрій Семенович, а чи можна визначити якусь небезпечну концентрацію тютюнового диму у закритому приміщенні? Чи є якісь певні методики, щоб це визначити? Чи це знову ж таки як та бочка, що от накопичується з часом? Ви знаєте, я б хотів би ще завершити ту думку. От курець, коли курить, мав би уявити, чи то не та сигарета, яка може привести до невідворотних захворювань, нелікованих, невиліковних захворювань. І якби він замислився над тим би, то, можливо, дуже багато людей би просто кинуло би курити і ніколи б не курили. Для чого ризикувати своїм здоров'ям? Тепер відносно вашого запитання. Ну, кожна цигарка, якщо викурюється, вона частково попадає людині, безумовно, дихальні шляхи, потім попадає в кров, розноситься по всіх органах і системах, поражується все. Але дуже багато і вертається у колишнє середовище. Одна цигарка містить 3 мг нікотину. Для смертельного отруєння нікотином наступає від 80-120 мг нікотину. Тобто, я говорю за крайнощі. Оця концентрація, безумовно, не буде в оточому, що в цьому середовищі. Але людина, яка курить, яка наносить шкоду людям, які є навколо, приводить до того, що наступають певні токсичні явища в тих людей, які знаходяться в тому оточенні. Питається, знову ж таки, просте питання. А чому люди мають бути в тому середовищі, яке є токсичне? І людина створює це токсичне середовище. Тобто тут повинна бути якась така, знаєте, і активна позиція людей,
які не повинні терпіти того. І цей закон, який вийшов, він дуже вчасний і дуже правильний. До слова, закон ще не затвердили, і які там є зміни, про це потім скаже Тетяна. А зараз поки що ми визначаємо зону ризику, і хочу запитати у Світлани. Ми кажемо, що курець небезпечний для оточення. А чи може бути оточення небезпечне для курця? Залежить, напевно, від того, в якому оточенні знаходиться курець. Якщо він сам по собі вживає тютюн, якщо він палить, то він небезпечний для тих, хто не палить навколо. Але навколо нього теж можуть бути люди, які палять. І одночасно, вдихаючи той дим, який він для себе визначив, який він для себе вибрав, він дихає тим димом, який знаходиться поряд. Різні люди курять різні цигарки, різні люди ведуть різний спосіб життя. І оскільки в одному приміщенні може бути багато різних людей, багато може бути різних цигарок і багато різного диму, людина наражає себе на безпеку сама і за допомогою своїх колег, друзів чи тих, хто знаходиться поруч. Середовище може бути ще й агресивним, коли ми говоримо про те, що більшість курців стверджують, що вони палять задля того, щоб зняти нервове напруження. Завжди розрізняла те, що окрім чисто такої фізичної шкоди для організму, курець має ще одну таку небезпеку, тому що він наражає свою душу на певні ризики, про які також треба говорити. Тому що будь-яка цигарка – це засіб людської несвободи. Людина тратить свободу, і зазвичай людям важко кинути палити саме тому, що в них воля слабка. А люди слабкою волею, вони, в принципі, небезпечні, тому що від них можна очікувати будь-що. Але досить часто таке трапляється, що у курців відбувається якась підміна. Вони якраз це вважають свободою. От я захотів і запалив. На першому такому рівні можна говорити про те, що є якась така психологічна потреба людей курити, вони за рахунок цього не стверджуються. Перш за все молоді. Вони розуміють, що це їхній вчинок, який він ставить їх в певні рамки поза батьками, поза батьківським контролем, контролем там, дорослих людей, які з ними спілкуються. Разом з тим вони забувають про те, що будь-яка залежність, вона шкідлива і небезпечна для людини, тому що сьогодні він володіє цигаркою, а дуже швидко будь-який наркотичний засіб він буде володіти над самою людиною. Тому, до речі, от монахи, скажімо, для мене це ідеальні люди, вони свій час навіть відмовлялися від використання чаю під час посту, тому що навіть пити чай можна пристраститись так, що ти будеш залежний від цього. І ще один спосіб такої несвободи – треба якомога відповідальніше до цього ставитись. Тому треба сказати так, що, звичайно, починається воно звичайної слабкості волі, а закінчується тим, що людина просто вступає в таку хімічну залежність, від якої вже треба лікувати, а найчастіше пізно. Тому що справа не тільки вже до психологів, психіатрів, але і взагалі до тих людей, які вже лікують онкозахворювання. Тому треба говорити і про те, що це питання має як і фізичні наслідки, так і духовні. Я би якраз хотів звернути увагу на те, що людина, яка має будь-яку пристрасть, незалежно від того, як вона називається, вона чинить гріх. Тому що гріхи дуже так от відносно поділяються на великі і малі. Тому що людина, яка курить, скажімо, палить 20 цигарок в день, а молиться тільки раз. Як ви думаєте, що в них більше? Якими можна її характеристиками потім описати? Звичайно, що вона раб. Але довелось мені почути таку думку. Люди кажуть, що хай краще курять сигарети, ніж будуть наркоманами. Що нібито тютюнопаління – це менше зло, і хай ліпше продають цигарки. Що ви думаєте? Розумієте, що куріння цигарок – це перший крок для того, щоб, можливо, в майбутньому були другі речі, які пов'язані з більш токсичними психоактивними речовинами. Тому куріння – це є залежність, як говорив отець Євген, людина повинна, в принципі, бути вільною від залежностей, вона повинна бути вільна. А якщо взяти наші хвороби, воно дійсно так і звучить – залежності. І в переліку хвороб є тютюнозалежність. І причому там звучить інакше навіть, там є так, розлади психіки і поведінки внаслідок вживання тютюну. Ми говоримо за розлади психіки і поведінки. Вони, в принципі, не так уже дуже і видно, ті розлади психіки і поведінки. Але якщо взяти… Це серйозний ризик. Так, безумовно.
то питається, на що нарожатися на такі речі. В соціальному плані вони не так, скажімо, для людей, десь об'єктивно, людина, яка палить, вона не так виглядає якось в суспільстві. Вроді би виглядає нормально майже. Але постійне куріння приводить до певних змін і в нервовій системі, і в психіці людини, і в поведінці людини. Це не так все просто. Тому оця залежність, яка потребує медичної допомоги, до речі, можу сказати, ще таке, от люди, які курять чомусь за медичною допомогою, не дуже звертаються. Якщо взяти другі проблеми, от наркологічні, там люди йдуть до нас і звертаються частіше. Тут, напевно, грає таку роль, що якось наше суспільство в сім'ї якось більш терпимо до того відноситься. А людина, яка курить, вона не вважає це чимось таким, що, ну, по-перше, впливає на її особисте і впливає на оточуючих. І от тому на сьогоднішній день ще у нас немає такої нетерпимої думки відносно того, що люди палять. І люди за медичну допомогу, як то не гірко, все ж таки, звертаються дуже, дуже рідко. Я б хотіла додати, що крім того, що в нас немає нетерпимості до паління, я б сказала більше, у нас культ паління. Я з дитинства згадую 17 миттєвостей весни. Як заспокоюється Штирліц? З сигаркою в зубах. Що просять наші герої війни перед розстрілом? Останню сигарету. Знаходиться в камері, яке твоє останнє бажання? Так хочеться закурити, страшенно. І тому діти, які дорослішають на цих фільмах, на цьому нашому ставленні суспільства до паління, вважають, що вони не чинять нічого поганого. Жінка з цигаркою в зубах у нас виглядає зараз гламурною, цікавою, загадковою, мало того. Частина жіночих журналів сперечаються, що це неправда, від паління не худнуть. Але якщо ми сперечаємося, значить ми десь визнаємо, що якась там причина є. Жінки прагнуть схуднути за допомогою цигарет, жінки прагнуть зацікавити інших собою за допомогою цигарки. І навіть оця наша реклама, що вживання тютюну викликає рак і так далі, вона десь якось нав'язливо все рівно нас заставляє змусити думати про те, що паління і цигарка в нашому житті – це щось обов'язкове, це ще щось то, що має бути постійно поряд і без якого ніяк не можна. От ми так ніби відштовхуємо, але не відкидаючи, не тиснучи, а так ніби гладимо. Не дуже добре, ну, але є. Андрію, а якщо от герої кінофільмів, герої реклами в один день покинуть палити? Для героя це легко. А для курця зі стажем, от можна в один день покинути? Чи є якісь певні ризики? Як правило, кидати курити раптово – це є небезпечно, власне, для самого курця. Рахуйте, що йде моментальна зміна роботи організму. Організм вже призвичаєвся до роботи в режимі тютюнокуріння, а тут раз і поміняли. І, як правило, це може викликати оце різке кидання курити, може викликати до зростання якогось захворювання, яке було навіть скрите, і до того людина не хворіла. І тому, якщо такий курець все-таки вирішив для себе кинути курити, то ні в якому випадку не раптово раз. По-друге, це під контролем лікаря повинно бути два. І проводити певні обстеження, деколи навіть потрібно, тому що, особливо, коли стаж великий, то воно може бути ризиковано для здоров'я людини. Юрій Семенович, а скільки потрібно часу і коштів в середньому, щоб людина позбавила шкідливої звички? Можливо, когось можливо, це зараз не зупинить? Треба, не треба ні коштів. Я б сказав би, певні зусилля потрібні тільки для того. Методика, яка використовується, дуже ефективно використовується методика французького лікаря Ножьє, це голковколювання на вушній раковині. Якщо потрібні там якісь медикаментозні засоби для корекції, можна і то примінити. Але якихось особливих засобів не потрібно. І я б не хотів, не зовсім погоджуюся з колегою відносно того, що треба поступово кидати курити. Не кинемо так курити ніколи. Раптово, моментально, ставим крапку і все. І нічого там не буде. Буде тільки поступове покращення стану.
як психічного, так і настрою, так і соматичних захворювань. Тобто буде все йти зі знаком плюсом, але ставити то треба різко. І не треба нічого довго продовжувати і зменшувати по сигарети. Є такі методики зменшення такими кроками йти, але краще всього і найбільш ефективно все ж таки це поставити крапку одномоментно, і це є можливо, за допомогою лікаря. Якщо людина сама це може зробити, то я б дуже радив би їй ставити ту крапку різко і не чекати, не переходити в якісь такі, і чекати, коли ж це наступить та остання сигарета. Вона може не наступити. Припинити куріння і все. І більше нічого того не робити. Отакий шлях, він найбільш ефективний. Якщо я кажу, якщо є потреба звернутися до лікарів, будь ласка, звертайтесь і в наркологічний диспансер. Є зараз можливості лікування тютюнопаління, тільки треба бажання. Одне єдине – бажання, мотивація. Мотивація того, що я не хочу курити, що я розумію, що то є шкода і для мене, і для оточуючих. Отець Євген вас слухає, і був момент, коли я так подумала, що він, мабуть, хоче заперечити. Людина сама по собі не може нічого, вона може з допомогою Бога і тих людей, які Бог посилає. Так, отче? Взагалі, я, в принципі, я погоджуюся про те, що треба, все ж таки, для тих людей, які відчувають свою залежність і хочуть від неї звільнитися, вони, звичайно, їм потрібно це робити якомога швидше і не відкладати це і це покаяння, то, що зветься в церкві, на останній день, тому що його може не бути, незалежно від того, скільки ми живемо з вами. І інша справа, що для багатьох людей, яких немає сили волі не тільки кинути палити, але й звернутися в спеціальні заклади лікувальні, я можу сказати, що ті люди, які відвідують церкву, які дотримуються постів, які мають в своєму житті більші цілі, чим елементарні ці низькі почуття, тваринні, інстинкти, якісь, вони, які живуть заради якоїсь вищої мети, незвичайно розуміють, що будь-яка така залежність наша, вона все одно робить нас рабами. Ви знаєте, цікавий випадок з історії. Я нещодавно читав про те, як за часів Петра І вони хотіли, щоб якомога більше було людей церковних, начебто, але були такими світськими по натурі. І от їм там професорам духовних академій разом з зарплатою видавали цигарки або гроші на цигарки для того, щоб зробити їх мирянами, по суті. І от я так думаю, що сьогодні ті люди, які не мають заради чого жити, незвичайно шукають собі способи хоча б якось покращити своє життя. І тому, до речі, правильно говорили про те, що сьогодні є і жіночі цигарки, і чоловічі, якісь, і більш там якісь з більшою кількістю отрути, з меншою, але все одно це в кінці кінців воно приводить, якщо і не до раку. Так от. І навіть є дитячі жувачки у формі цигарок. Є навіть електронні цигарки. Навіть так. Тетяно, а тепер ви нам розкажіть, що зміниться після прийняття законопроекту для двох сторін, які по обидві сторони. Для курців і для тих, хто не хоче дихати тютюновим димом. Що це за законопроект? Я перед тим, як вже дійти до того законопроекту, вже такого, вже всіх ЗМІ просто бурлить ця тема, хочу сказати, що я є активним некурцем. Тобто, що мене відрізняє від, в даному випадку від звичайного некурця? Я активно пропагую це непаління. Я веду багато дискусій з цього приводу з самими курцями, з їхніми, скажімо, цілими спільнотами, відстоюю права некурців. І хочу сказати, на що я натикаюсь, дуже цікаво. Перше, чим апелюють до мене курці, ви порушуєте наші права, коли ви забороняєте нам палити. А вони наші права не порушують? Про це взагалі не йдеться. Тобто, в першу чергу вони згадують, що вони люди, і вони мають право палити. Ніхто, звичайно, з них не може при цьому нормально пояснити, яким чином рятуватися нам, не курцям. Ну, то вони кажуть, для вас є окремі зали, для вас є багато також, куди ми не можемо сходити, а нам треба палити. Постійні оці мішані компанії, в яких не всі курять, проблема в якому залі в закладі громадського харчування все-таки сісти, щоб відпочити, оскільки не частина компанії, яка не палить, категорично проти того, щоб пройтися цим всім димом і потім не знати, куди з цим запахом взагалі подітися. Друга ж частина каже, ми не будемо кожного разу від вас виходити для того, щоб палити. Одним словом, постійно такі моменти. Права їхні порушуються.
Є навіть, я зустрічала посилання на цілі громадські організації, які захищають права курців. Дуже цікава тема теж. Стосовно законопроекту. Це є, я хочу внести ясність, це не новий закон, і це не є закон, який вже прийнятий. Це є законопроект, який вносить зміни до вже існуючого закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення, який був прийнятий ще у 2005 році на основі раніше прийнятого указу президента з цього приводу. Значить, як і сам закон нині діючий працює так, від разу до разу, єдине, чим він працює, те, що якимось чином відокремлені частково некурящі зали з курящими в закладах громадського харчування. А все решта – під'їзди, сходові клітки, ліфти, вулиці, парки, сквери – нічого не змінилося. Тобто все, як всі як курили. Тобто я бачу, як мінімум, ще один ризик, що закон, який, навіть якщо його приймуть, його можуть не виконувати. Ну, для того, і за це нічого не буде. Якщо він буде прийнятий в такій редакції, в чому я дуже сумніваюся, то він є дуже недосконалий. Тобто він не має механізмів своєї дії, не вміщує. Якщо, я думаю, що саме, скажімо, завдання в другому читанні прийняття його – це внесення змін з врахуванням тих побажань, які були висловлені народними депутатами під час першого слухання, в якому був прийнятий цей законопроект, де, можливо, вже якось будуть кращі прописані механізми. На даний момент, крім страшенно високих штрафів і обмеження взагалі можливості якимось чином правильно обладнати ті самі місця для паління, немає механізму, як це зробити. Відповідно, таке враження, що закон в першу чергу спрямований на те, не для, скажімо, збільшення, підвищення культури паління в плані там відокремлень місць, а взагалі винищення такого поняття, як паління. Ну, з одного боку, правильно, нас, як не палящих людей, це влаштовує, але все-таки, давайте все-таки розуміти, що теж це є також громадяни України, які палять, ну, це, можливо, і частково хворі люди, які не можуть справитися зі своєю згубною звичкою, і хворі вони ще через те, що вони не розуміють, що вони приносять шкоду нашому здоров'ю, і дискомфорт, в першу чергу. Але оскільки така біда в нас є, і люди в нас палять, і вважають це навіть не хворобою, як правильно я погоджуюся, вже зазначили, а вважають це якимось своїм, скажімо, своєю рисою, своєю особливістю, так, по-російськи, чертовінкою такою, то я вважаю, що треба якось враховувати їхні інтереси. І для цього ж, знову ж таки, не повинен висіти домоклів меч постійно над закладами громадського харчування, які хочуть, щоб в них були такі клієнти, які дійсно такі теж є клієнтами і теж приносять кошти. Ти слово, які ризики для них, для ресторанів? Для ресторанів взагалі, по-моєму, всі ризики, я думаю, то максимально 80% штрафів, 80% відповідальності і ризиків – це якраз для закладів громадського харчування. Тобто для них настільки обмежено, тобто, не обладнання місця спеціального відведеного – штраф. Неправильне обладнання – 3400 гривень – штраф. Попільничку не в тому місці поставив – штраф. Витяжку не підвів – штраф. Не розмістив інформацію про те, що куріння шкодить здоров'ю – штраф. Не дотримався норми оцієї власник та орендарі відповідних споруд, зобов'язані відвести спеціальне місце, яке є обладнане, відокремлене, з розміщеною наочною інформацією. Ціла такий перелік цих всіх. Якщо задуматися, то фактично неможливо повністю 100% виконати таким чином закон. Оскільки для того, щоб так його виконувати, нам треба повністю перебудувати всі існуючі заклади. Тобто, так, в новостворених я згідна, це можна прорахувати, дійсно відокремити, унеможливити, скажімо, проходження через ці заклади. Але не тільки про заклади йде мова, мова йдеться про громадські місця, тобто це те, про що чого раніше не було. Тобто, в нас раніше було чітко заборонено вживання алкогольних виробів і слабоалкогольних в громадських місцях. Тепер чітко, скажімо, поняття громадського місця згідно цього законопроекту поширюється і на заборону тютюнопаління. А громадськими місцями, ми вже попередньо на цю тему, та, піднімалася вже ця тема, громадськими місцями в нас фактично є все, крім наших приватних ділянок земельних
І крім власного помешкання, і автомобіля. Ну, це такий був момент, що ж робити, якщо припекло на вулиці покурити. Сідайте в машину, закривайте скла і на здоров'я паліть. Ну, але смішно, але так і є. Але знову ж таки піднімається проблема, навіть якщо ви курите в себе в туалеті чи на балконі, цей весь дим так само йде поверхами вище, чи тією самою вентиляцією. І хто захистить дитину або дружину курця, які знаходяться в його приватній власності? Тут цей механізм власності. Абсолютно не, скажем, він, і чесно кажучи, він і не може бути таким чином прописаний, тому що в першу чергу нам закон треба приймати не про заборони якісь, а про підвищення просто рівня культури цього паління. Тобто підвищення культури самих курців, які би усвідомлювали. Ну, я не можу передати, я думаю, з цим всі, хто живуть в багатоповерхових будинках, їздять в ліфтах, стикалися з тим, що ти заходиш в ліфт, а там щойно хтось палив. Хочеться поїхати додому і прийняти душ. Так, і ти змушений, в залежності від того, на якому ти поверсі живеш, їхати в цій, чи то затамувавши подих, чи, ну я не знаю, ну це жах. І тоді псується не те, що настрій, псується уявлення про інших людей, мається на увазі тих, які це роблять. Та і уявлення про нас псується, коли ми приходимо про нашу в компанію, культуру, де ніхто не курить, а від нас чути цигарка. Так, і ти ніколи нікому не поясниш, що ти не ведеш якийсь там легковажний спосіб життя, чи сам не палиш там, чи ще щось. Тобто складається враження, що закон стосується всіх, а покарання будуть нести конкретно власники закладів громадського харчування. Фактично так. Через що я кажу, що я розумію, що таким чином гарно можна буде поповнювати бюджет, але треба розуміти, що власники закладів також є, скажімо, люди, які таким чином забезпечують і робочі місця, і якби там не було сплачують якісь, крім того, обов'язкові платежі, податки, за рахунок яких і живе, знову ж таки, наповнюється наш держбюджет законним чином. А штрафи дійсно є страшні, причому встановити також велася мова, яким чином нараховуються ці штрафи. За факт порушення чи за взагалі, що так є? Фактично за кожен факт. Кожен раз хтось покурив в неправильному місці, зафіксувався цей факт, штраф. Тобто кожен раз кожна цигарка і заклад, допустимо, і в той же час от читали результати досліджень за кордоном, щось подібне, подібний закон прийняли. В них зросли продажі слабоалкогольних напоїв і наїдків після того, як люди перестали палити. То чому ж, знову ж таки, чому бояться наші ресторатори? Може, в них доходи зростуть після того, як заборонять? Я просто хочу сказати, я дуже сумніваюся. Я, звичайно, не психолог, і я не є там лікар людських душ, але, чесно кажучи, в мене є великі сумніви, що люди перестануть палити в зв'язку з тим, що прийнятий цей закон. Так само, як люди не перестали палити, коли підняли акцизні збори на тютюнові вироби, вони просто почали курити дешевші цигарки для того, щоб не платити за них більше, ніж раніше. Я не знаю, може, зі мною хтось не погодиться. І так само, як це не спрацювало в тому випадку, так само, на жаль, в мене є великий сумнів, що цей закон можна буде ввести, скажімо, ну, навіть якщо він буде прийнятий, що він буде працювати. Тому що нікуди курці не дінуться і не перестануть вони, вірніше, не побіжать вони кожен раз курити до себе додому, і не будуть вони зважати на це все. Тобто одного з 10, якщо оштрафують, це абсолютно мені не дається. І обладнання курілок, там також є багато питань, але зараз хочу згадати про офіціантку, з якою ми спілкувалися, коли опитували людей на вулиці. От вона нам таку історію розповіла. Вони знаходяться в лівому крилі будинку, інший заклад знаходиться в правому крилі будинку. В тому закладі, який в правому крилі будинку знаходиться, заборонили курити взагалі. І всі їхні впливові клієнти пішли в заклади, які в лівому крилі. А в лівому вони дотримувалися законів, обладнали все так, що є два зали. Один внизу знаходиться, а другий знаходиться наверху, бо дим іде догори. І там, де наверху, там, значить, збираються всі ті, хто курять. І між двома закладами також почалася війна, тому що тепер більше всього продають саме в тому крилі, де курять. Ну, от чомусь в нас склалася така культура, що люди після того, як поїли, вони мусять закурити. От чому так, власне, чому так склалося? Чому поєднується їжа і тютюнопаління? І чи давно вже таке панує в нашому суспільстві?
Діло в тому, що воно давно вже існує. Дуже гарний був приклад пані Світлани на рахунок 17 метрівості весни. Але скажу, зараз не менше йде агітація куріння, чим і раніше. Візьміть звичайний фільм «Інтерни», де показують лікарів, які молоді лікарі, які прийшли працювати і показують, що вони постійно на цих перекурах. Ну це жах. Але далеко не треба ходити, підійдіть під наші лікарні і побачите теж ту саму картину. Лікарі, медсестри, працівники лікарні теж деколи собі дозволяють такі речі. А за законом, здається, не можна в закладах звичайно лікувальних курити. Окремим пунктом в закладах охорони здоров'я заборонено. Тепер далі, підемо далі. Лікарі, само собою, я, чесно кажучи, хоч теж лікар, я рахую, що це є негатив, дуже великий негатив. Далі підемо. Люди, які захищають наш закон. Стоїть людина в формі, вона показує приклад на вулиці, що вона курить або йде. Знову ж підемо далі. Вчителі, викладачі університетів. Ну, стоїть разом з студентом чи з школярем, може курити або просто показувати приклад, що він курить. Вийдемо на вулицю, пройдемося вулицями міста. Заборонено в приміщенні курити, як правило, всі стоять біля під'їздів і теж проводять скриту фактично рекламу, приховану рекламу того, що треба курити. Вони стоять до і курять. І від тої офіціантки я також почула, що так, люди забезпечені і люди впливові, вони всі курять, тому що їм по статусу це полагається. Так. Але діло в тому, що не по статусу. У мене таке враження от взагалі з психологічної точки. В дитинстві, коли ми плакали, що нам робили? Запихали соску. Фактично та сама соска зараз для дорослої людини засунути цигарку. Я інакше його розцінювати не можу. Але можна з'їсти от цукерку. Звичайно, можна це буде цукерку. Набагато смачніше. Звичайно, можна знайти якесь то інше заняття. Дуже гарне заняття – це перебирати чотки. Дуже гарне заняття – тренувати собі кисті пальців. Дуже-дуже багато занять, які можуть замінити цигарку. Можна знайти альтернативу. Але якщо ми думаємо про оточуючих, от колись я, Юрію Семеновичу, чула таке, що цигарку можна замінити цукеркою з якимось там вмістом нікотину. Чому курці цього не роблять? Адже така цукерка, вона не буде шкодити дитині, яка поруч, або жінці. Ну, і жувальні гумки, і цукерки, і пластирі, і таблетки з нікотином – все це є. Це так називаємо, ну, можна сказати, це замісна терапія, той самий нікотин, який поступає в організм тільки не шляхом викурювання цигарки. Але, знову таки ж, якщо людина налаштована, якщо в людини є певні прояви психічні, соматичні, вегетативні, і це їй допомагає, ну, хай буде і цей шлях. Хай буде цей шлях, який допомагає людині позбутися куріння. От, але я хотів би, знаєте, от які шляхи виходу з тої ситуації. Дійсно, я погоджуюсь з всіма, хто сьогодні говорив, відносно того, що тут заборонні міри, ну, мало спрацюють. Людина повинна розуміти. І якось так нагадалось мені 1985 рік, Америка, національне телебачення, і там був такий відеоролік. Юл Брінер говорить такі слова. Той відомий кіноактор говорить такі слова. Я вже помер, але я звертаюсь до вас. Люди, не куріть. Він з 83-го року захворів на рак легень. І на протязі цих двох років, у 85-му році він помер. І якраз буквально за тиждень після його смерті вийшов цей відеоролік. Потім він неодноразово показувався по телебаченню американському. Ви знаєте, це дало свої результати. Америка значно зменшила куріння цигарок. Ну, це була відома людина, люди його знали, як чудового кіноактора. І коли він звернувся, це був дуже коротенький ролик, але коли він звернувся з такою промовою до нації, дуже багато людей перестало курити. От повинна бути така якась шокова терапія. Люди повинні розуміти то. Але, на жаль, сучасних людей дуже важко вже чимось вразити. От навіть ті самі страшні картинки, якими мають обладнані бути місця для куріння, ну, один раз побачить людина, можливо, її вразить, а можливо, під питанням, можливо, вже і не вразить, тому що такі картинки він вже бачить. А коли він кожного разу приходить на це саме місце, це на нього перестане впливати скоро. Чи не так, Андрій? Я думаю, що картинки частково будуть впливати більше на тих, що не курять.
тому що вони ще не стали на цей шлях, і вони розуміють, до чого воно приведе. Ці, що курять, їм дуже важко від цього відмовитися. І тут я така думка в мене існує, не знаю, наскільки я прав, не прав. Все-таки от заборони треба все-таки категоричні робити для тих людей, які курять. Чому? Тому що фактично це є соціально люди, які підривають економіку, скажімо так, в великому глобальному масштабі України. Людина, яка курить, частіше звертається до лікаря. Людина, яка курить, частіше попадає в зону ризику інвалідності. І, як правило, звідки це кошти? Кошти держави йдуть. Значить, держава що зменшує, скажімо, витрати на інші потреби, а збільшує витрати на соціальні потреби, тобто, щоб забезпечити їх потім якимось то засобами для виживання. От скажу приклад, в мене колега, знайомий, працював за кордоном, і от припекло, звернувся до лікаря, проплатив там гроші за прийом, і лікар першим запитанням каже: «Ви палите?» «Так, я палю». «Ну то до побачення». Він каже: «Як? От кинете курити, тоді я вам буду розмовляти». Чому? Він дійсно прав, цей лікар. Якщо людина сама собі підриває здоров'я, то чого лікар повинен тратити час, енергію на те, щоб його витягувати? Логічно виходить з того, що дійсно людина, яка не дбає про своє здоров'я, як може собі допомогти? Тільки тим, що кине курити, тоді лікар щось може зробити. А як людина не кидає курити. Усього того, що ми сьогодні почули, як на мене, цього достатньо, щоб на державному рівні заборонити курити. Можливо, я і помиляюся, це моя думка. Але чи не забороняла нам мама в дитинстві курити? Чи не забороняли нам курити вчителі? Чи не водили нас на екскурсію в музей і не показували легені тих, хто палить? Все одно люди палять. Чому? І не тільки собі шкодять, а й шкодять оточуючим. А людина, яка шкодить оточуючим, вона порушує закон. І вона має бути покарана. Чому? Безкарно. Зараз постараюсь пояснити. Є багато людей, є багато психологічних типів людей. І кожен знаходить своє оправдання. І не кожен, скажімо так, почав курити. Багатьох подіяло. То, що розказували лікарі, то, що казали батьки, то, що розказували вчителі. Багатьох подіяло, вони не курять. Не зловживають алкоголем, не вживають наркотики. Звичайно, особи, які в цей момент подумали, що, скажімо, вони не попадуть в цю зону ризику, що вони не захворіють, якісь то інші, або моменти навіть прослухали самі пояснення, не дійшли до них ці пояснення. Звичайно, то ця та категорія і зараз і курить. До речі, у нас є досить, у вас непоганий плакат, досить непоганий його, будь ласка, зараз нашим зробили. Глядачам. Санбюлетень такий, і він досить непогано пояснює, чому людина далі курить. І тут є, в принципі, відображено більшість тих типів людей психологічних, які дійсно не можуть кинути тільки по цій причині, що вони вважають так, як вважають ці тваринки. Тобто дятел вважає? Так, що він довбати. Знаєш, курити, буде курити і так далі. Вівця? Ну, знаєте, що це за тваринка? Стадний інстинкт, як правило. Знову ж, знаєте, що тваринки, примати, вони, як правило, наслідувати, люблять інших людей. Знову ж, маленьке, про що Світлана так, говорила. Маленьке собаченятко, і хочеться зразу стати дорослим, і воно хоче, скажімо, показати свої зуби, своє вміння. Опять же, думаючи, що взявши цигарку, теж може. Ну і кінь, як правило, каже: «Ви мені розказуєте, що це шкідливо, але поки мене особисто це не вб'є, я не повірю в це». Так що, от, хай задумається як люди. Як перевиховувати цих от 5 психотипів, Світлана? І що потрібно дятлу? Може, йому варто піти в спортзал і залізо тягати? І, таку, і робити це кожного дня? Так от, взагалі, напевне, не варто говорити так одразу про перевиховання кожного певного типу. Я вважаю, що якщо ми живемо в суспільстві, то ми повинні дотримуватися якихось норм суспільства. І, значить, ці норми суспільства мають бути сформовані так, щоб курити було не модно, курити було непрестижно, курити було шкідливо, і за цю шкоду, яку ми наносимо, ми отримували певне покарання. Закон в цілому, він непоганий, він правильний. Там правильні норми і постулати, тільки я не бачу там можливості контролю за дотриманням цих норм. Ну, от є вплив на власників засобів громадського харчування. Там конкретно прописано. Водіям маршрутних таксі, тролейбусів, автобусів теж заборонено на сьогодні курити. Я думаю, кожен з нас потрапляв в ту ситуацію, коли ти їдеш в маршрутці, навколо тютюновий дим. Яким чином проконтролювати? Яким чином покарати? Так само, як можна проконтролювати заборону тютюнопаління
біля лікарень, біля школи, біля дитячого садочка, хто це буде робити? В дитинстві мама забороняла курити, але вона могла подивитися, могла посварити і надавати по одному місці. В школі вчителі забороняли курити, значить директор міг на перерві прийти в туалет і перевірити, палять там чи ні. А яким чином переконатися, що оцей закон буде дотримуватися? Якби наша держава якимось чином компромісно проводила з одного боку просвітницьку роботу, ніби вона є, але якась вона дуже непереконлива. А з другого боку тисла так, що могла б дотиснути за порушення законодавства, був би ефект. А так ми на сьогодні приймаємо гарний, але популістський закон і не передбачаємо покарання за його недотримання. На жаль, ви знаєте, от досить часто мова йде про елементарну невихованість. Мені здається, що людина вихована, вона ніколи без дозволу не закурить у присутності іншої людини, якщо її це неприємно. Але коли робиш зауваження, буває навіть так, що дим просто видихають тобі в обличчя. І одразу зрозуміло, хто ця людина-курець. А буває ще й по-іншому, що якщо видихне дим в обличчя, в іншої людини почнеться астматичний напад. Чи можна тоді притягнути до відповідальності? Ні, взагалі я не згідна. Механізм є. Вся увага саме на оці три сторінки самих змін, а існує ще весь закон. Тобто, який не діє. Так. Законі ці всі моменти прописані, яким чином протягуються. Прописані штрафи, є прописані покарання, а не прописані, не передбачені, яким чином і хто це має робити. Ми не звертаємося зараз, на жаль, коли читаємо проєкт, ми не читаємо сам закон я про заходи. Я знаю попередній закон, я не знаю проєкту закону. Цей закон, знову ж таки, він діє таким чином, що цю відповідальність можуть застосовувати, скажімо, ці штрафи можуть застосовувати, знову ж таки, тільки правоохоронці. Якщо б цю функцію адміністративного покарання розширити таким чином, як це, допустимо, в кодексі про адмінправопорушення, чітко вказано, що по різних видах правопорушень мають право притягувати, скажімо, інші особи. Який зробити елементарний громадський контроль, я не хочу, звичайно, згадувати якісь там радянські часи з дружинами, але це працювало. Тобто, якщо б наділити якісь, скажімо, зробити, я думаю, що це реально зробити якісь там громадські дружини, допустимо, які будуть просто ходити, тому що ми не можемо коло кожного закладу поставити міліціонера. Правильно. Ми не можемо коло кожного там, не знаю, бару, школи чи лікарні поставити. Але якщо цю функцію, допустимо, надати громадянам якось так спеціально складати ці штрафи, то, скажімо, можливо, хоча б в такому плані це працювало, але, знову ж таки, це культура і рівень виховання і все. Отже, чи варто терпіти, коли нам видихають дим в обличчя? Взагалі, дуже правильно поставлене питання, тому що культура попаління взагалі, вона випливає з загальної культури людини. Та людина, яка культурна, вона собі не дозволить ні себе вести неправильно ні з цигаркою, ніколи без цигарки. Тому дуже би правильно було все-таки якісь такі заходи приймати, які будуть допомагати на становлення особистості взагалі, ще з самого дитинства, з юнацтва, привчати дітей до здорового способу життя, хоча б так. Тому що ми розуміємо, що міліціонер, він зараз він не зможе бути авторитетом, тому що він сам палить. І він, то, що він піде і подивиться туди і буде контролювати, він сам себе перший має оштрафувати. А зараз у нас такого немає. Тому... Але не всі міліціонери палять? Більша частина з них є. І, в принципі, треба говорити про те, що найкращий контролер – це твоя совість. Це як ви в автобусі писали таке в кожному. І от нам треба розуміти, що якщо ми сьогодні не будемо виховувати нове покоління, в якому буде робитися така... Нахил на те, щоб це покоління все-таки було здоровим поколінням, щоб не тільки було там престижно, а люди розуміли, що вони все-таки себе труять і нічого корисного там немає. Знаєте, я декілька разів спілкувався із студентами, з учнями, читав їм лекції, навіть і торкався питання шкідливості покоління. Їм було дуже цікаво почути досвід про те, що взагалі від тютюну немає ніякої користі. Єдиний був випадок в історії, коли була користь, коли тютюном травили шкідників під час сільськогосподарських робіт. Іншої користі в нього немає і не може бути, тому що це отрута. Сказати дуже багато людей починають думати іншому. Скажімо, ми знаємо, що є, наприклад, зараз закон про те, що реклама заборонена там паління тютюну і взагалі цих виробів тютюнових. Вона не діє. Тому що те, що, скажімо, навіть не рекламують його, це не означає, що люди перестали палити. А далі треба говорити і про такі речі, що взагалі,
ми не привчені до того, щоб взагалі контролювати себе в будь-яких випадках. Взагалі, ми от для того, щоб утвердитися, стати успішним, нам треба взагалі робити щось таке визиваюче. Тому для багатьох людей куріння, це паління цигарет, це життєва необхідність, тому що для них це дає їм можливості самоствердитися. Дуже би важливо було, щоб ми сьогодні розуміли, що нове покоління, яке, от, якщо ми віримо в те, що в нас буде Україна, колись така, яку, про яку ми мріємо, все-таки люди будуть мати можливість вибирати те суспільство, те оточення, де або палять, або не палять. Але це буде все-таки добровільне. Якщо я хочу палити, значить я йду між тими, де палять. Якщо я не хочу, значить в мене також повинно бути таке право. Зараз ми продовжимо обговорення. Пропоную подивитися, що найбільш поширеніші такі думки тернополян, яких ми опитали. Ми з оператором опитали велику кількість людей, але для нашої передачі вибрали найбільш поширені думки. Тут, друзі. А я що, курю чи що? Я вся дихаю, єлі сижу. Ви пасивний курильщик. Я проти, щоб курили. Я за той закон. То менталітет українського народу. У нас привикли, де покурив, там і викинув. Людей буде стояти урна 2 метри, все одно кинуть під ноги. Нас так люди привикли. Важко перевчити наших людей. Все одно будуть курити, будуть ходити, будуть за углами ховатися. Це просто залежить від самої людини, від її, кажуть, культури і від її совісті. А якщо штрафувати будуть, буде великий штраф? Наразі, якщо людина стоїть, курить, і вона не має з собою грошей, як вона заплатить? Будуть вести відділок, писати акти? Не схочуть. Не схочуть вести. Звичайно, підтримуємо. Ми не хочемо, щоб сюди курили. То, що це шкодить нашому здоров'ю і здоров'ю наших дітей, в першу чергу. Ви думаєте, цей закон буде діяти? Ну, воно вже потрошечки діє. Якщо це, скажімо, ресторани, дитячі площадки, стадіони, так, це дійсно я підтримую це. Ну, але, скажімо, як зупинка десь там собі коло урни став, як нікому не заважати. Ну, я думаю, що, може, люди нічого не скажуть. О. Закон буде працювати в Україні? Так, напевно, 50 на 50. Чому? Так, як всі закони у нас працюють. Бо, як кажуть, кожен закон придуманий для того, щоб його обійти, якусь там лазейку. Ну, але, ну, взагалі-то то від свідомості людей залежить. Якщо люди захочуть, щоб щось змінили, щось покращило, значить, кожен закон, який вийшов, ну, треба його тоді підтримувати, треба його дотримуватися, цього, тих законів. Напевно, що не будуть всі дотримуватися. То тепер нема. Законів нема, та ніхто не хоче слухати. А загалом як до тютюнопалінщиків ставити? Та погано, щоб не курили. А що зробити, щоб не курили? А я знаю, що зробити. Треба папіроси не випускати, та й не будуть курити. Я знаю бари, де є 2 приміщення, де курять і не курять. Ну я в те, де курять, я не піду. Я проти куріння. Я не курю вже, мабуть, років та 40, чуть-чуть більше. Отже, у кого які думки в зв'язку з почутим і побаченим? Багато думок сподобалася ідея під час обговорення ліцензії на куріння видавати. Це ж такий дохід в бюджет і можливість контролю взагалі того, що ти маєш право взагалі купувати цигарки, курити. Я вважаю, круто. І неповнолітні тоді? Само собою відсівається. А ще створити просто місця для курців. Ну, дійсно, яка людина вже втягнулася і хоче добивати вже своє здоров'я таким чином, то для нього повинно бути відведено приміщення, які мають фільтри спеціальні, і так, щоб воно не було на загальному огляді, щоб інші не брали з них прикладу. Це вже такий крайній вихід для тих, що дійсно не хочуть кинути курити, свідомо не розуміючи шкоду. Я б ще казала обладнати виходи з цих приміщень якимись такими барокамерами, в яких щоб очистку здійснювало цих людей після того, як вони звідти виходять. А я так подумала, якщо люди кажуть, що штрафи не діють, то, можливо, варто заохочувати тих, хто не палить, можливо, їм варто доплачувати, і тоді буде ефект. В світі таке є, але справа в тому, що
все-таки вона залежить виключно від конкретної особистості. Якщо вона залишається цілісною, для неї важливою власне здоров'я, власне майбутнє, вона й не буде розпочинати цієї пагубної звички. Тому що, як Бернар Шоу казав, що палити просто і кинути ще простіше, я сам 18 разів кидав. І от тому я би хотів сказати на завершення, що ті люди, які хочуть все-таки кинути палити швидше, ніж що, вони мають можливість кожного разу приходити до храму Божого і там за рахунок Божої допомоги звільнятися від цього гріха. Тому що паління – це залежність, це і гріх. Юрій Семенович. Знаєте, я хотів сказати, бережіть себе, не куріть. Якщо вам потрібна допомога, просто ви не в змозі кинути курити, звертайтеся за медичною допомогою. Є можливості вам допомогти. Світлана, як заохотити людей вести здоровий спосіб життя? Я думаю, вирішити це питання може наша еліта. Коли наші кращі люди не будуть палити і будуть це демонструвати, своєю поведінкою вони будуть переконувати всіх нас, всіх інших, особливо тих молодших. Якщо не буде курити президент, голова адміністрації, якщо не будуть палити наші цікаві, любимі спортсмени, актори, це великий вплив, це допоможе. Але це треба, щоб була їхня добра на це воля. Ми в душі трошечки мавпочки і схожі, хочемо бути схожими на тим, хто чогось в цьому житті досягнув. І ще один аргумент, який може переконати людей покинути палити. От серед нас, серед тих, хто сьогодні обговорював цю проблему в студії, жодний не палить. І приєднуйтесь до нашого товариства. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!